Взято під арешт високопосадовця часів Януковича. Вчора про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. На брифінгу показали ціле кіно. Ось поліцейські зупиняють Олександра Сухомлина. Він був заступником міністра економічного розвитку і торгівлі в уряді Азарова. Екс-чиновник спочатку думає, що зупинили через порушення правил дорожнього руху, але слідчі зачитують підозру – організація злочинної групи та участь у ній. Сухомлин в уряді очолював і аукціонний комітет з продажу нафти, вугілля та скрапленого газу. І ось цей комітет організував схему, через яку більш дешевий газ не продавався населенню, як мало бути, а весь скраплений газ держави через аукціон потрапляв до компанії, яка належала Сергію Курченку, відомому як гаманець сім'ї Януковича. І ось вже люди Курченка передавали газ на заправки для людей, звісно, за своєю ціною. Організована схема дозволила обдурити державу і людей на 5,5 мільярдів гривень. Ось слідчі вже в присутності адвокатів пред'являють обвинувачення. Пізно ввечері збирається суд, і Олександра Сухомлина беруть під арешт на 2 місяці. Суд призначає заставу, але це 100 мільйонів гривень. Замовники цих злочинних схем зрозумілі. Віктор Янукович, Азаров, інші достойні, які ховаються в Російській Федерації. Але зараз ми затримали і арештували організатора однієї з найбільших схем по лінії Курченка. Ще раз кажу, експертиза, не слідство, а експертиза, встановила збитки понад 5,5 мільярдів гривень. А далі, звичайно, будуть нові епізоди. І сьогодні під час спроби перетину кордону з Польщею затримано Андрія Кошеля. Це колишній топ-менеджер компанії Сергія Курченка. Ну, втім, Україна вже бачила десяток гучних арештів і бізнесменів, і високопосадовців, які потім виходили під заставу. Тут у випадку Сухомлина сума вражає 100 мільйонів. Ну, побачимо, чи дійде ця справа до реальних слухань і врешті до вироку. Бо всі чиновники наразі почуваються абсолютно безкарними. Ось на Миколаївщині черговий показовий СМС-скандал. Журналіст засняв, як депутат обласної ради Федір Барна, ось він, переписується з абонентом Міша Мультик. І звітує йому про голосування по піщаному кар'єру. Вирішувалося, кому його віддати в розробку. От депутат пише Мультику: «Миша, я голосую за, и лично все за. Цени это, друг. Сейчас будет голосование с тебя. Большой Магарыч, я дам все голоса, голоса всей фракции». Мова йде про миколаївську фракцію БПП. Ну, а Мультиком у Миколаєві, виявляється, називають одного кримінального авторитета. Депутат Барна, побачивши, що його зловили, відразу почав пропонувати журналісту гроші, аби переписка не була оприлюднена. І ось це все при тому, що на Миколаївщині ще не вщух грандіозні скандали з заступником губернатора Миколою Романчуком. Це вид згори на шикарні маєтки домоволодіння чиновника. 4 маєтки, поєднані підземним ходом, вразили навіть бувалих слідчих. А випливло все це, коли Романчука взяли на хабарі. У понад 90 тисяч доларів. Що ж там за золоте дно на Миколаївщині, розбирався Володимир Соколов. Миколаївське Межигір'я – героя України з підземним бункером та низкою тунелів. Приблизно їх довжина десь складає 300-400 метрів. На які статки перший заступник очільника Миколаївщини збудував свої хатинки? Денег у мене нет. А також звідки в нього старовинні ікони, сотні тисяч доларів і золоті злитки? Ну, Янукович сказав, що батон подарили на день рождения. Ну, дарить же. Гучна історія із затриманням на хабарів понад 90 тисяч доларів першого віцегубернатора Миколаївської області та його поплічників цього тижня ледь не скінчилася пшиком. Після того, як суддя Приморського райсуду Одеси Юрій Кушніренко несподівано відпустив підозрюваного. Що ви дергаєте? Вже під час першого судового засідання, на якому Миколі Романчуку мали обрати запобіжний захід, у нього підвищився тиск. Викликали швидку і забрали до лікарні. А звідти, як це часто буває, чиновник втік через чорний хід. Здавалося, от і розв'язка. Щоправда, пізніше таки з'явився в суді. Я ні з ким не вів ніякі переговори.
на предмет получения взятки. Я никаких взятки, никаких денег ни у кого не брал. Але цього разу суд таки арештував чиновника на 2 місяці. От тільки застави йому призначив не у 20 мільйонів гривень, як вимагала військова прокуратура, а в 5,5. Тобто значно менше, ніж 300 тисяч доларів, які знайшли під час обшуку його будинку. Це не шок, це катастрофа. Денег у мене немає, я тут працюю 40 років, у мене є друзі. Родичі Романчука, за нашою інформацією, вже збирають гроші, аби витягнути його із в'язниці. А ми тим часом спробували з'ясувати, чим же володіє чиновник і чи справді такий чесний, як розповідає. Ось той самий мікрорайон Миколаєва – Балабанівка, де родині Романчука приписують аж 4 розкішні особняки. Цей дім оформлений на Дениса Романчука, який забирав папу із суду. Миколаївський журналіст Андрій Лохматов провів власне розслідування володінь віцегубернатора. Каже, вперше зацікався його статками у 2014-му, коли Романчук очолив Миколаївську область. Все сходило з його декларації, в якій нічого не було. У нього в декларації всі роки записана дача 42 квадратних метри в селі Лимани, там же 4 сотки, там старий мотоцикл, там 80-го року і якась там одна машина. Вот. Ну, собственно, возникал вопрос, а где вы живете, да? Губернатор, розповідає Андрій, тоді виправдовувався, що мешкає у селі і не має жодного стосунку до цього будинку. Он всегда говорит, что я живу на даче. Ну, как бы, когда он был губернатором, я живу на даче, я живу отдельно от жены, я с женой не живу. А это дом жены. Все. Саме в цьому будинку працівники СБУ і знайшли пресловутий підземний тунель зі скарбами. І були просто шоковані. Скажу відверто, що такої розкіші, таких тунелів і такої кількості золотих виробів, якихось дорогоцінних ікон, старовинних книг ми не бачили. Вказані тунелі, приблизно їх довжина десь складає 300-400 метрів. Але найближчі сусіди Романчука не можуть повірити у таке. О яких тунелях річ? Как можно провести коммуникации, да, вот через наши дворы, бассейны у всех? Какую картинку вы показываете? К сыну туннель? Вот туда туннель идет? Ну это же смешно. За словами сусідів, підземний тунель проходить лише між 2 будинками, які знаходяться поряд. І він аж ніяк не 400 метрів. Якщо поміряти відстань між котеджами Романчуків, то довжина підземного тунелю може складати кількасот метрів. І це лише між 2 будинками. Однак працівник СБУ нас запевнив, тунель з'єднує 4 будинки Романчуків. Так, ці тунелі з'єднували всі будинки. Відомий як домовладіння Романчука. Ні, нічого не сильно. Ви представте, этот дом і следующий дом Дениса возле 49-ї школи. Да это метро надарить. Скільки ж насправді тунелів прорив Романчук, нам побачити не вдалося. СБУ не оприлюднює відео з підземелля, посилаючись на таємницю слідства. А родина чиновника спілкуватися з журналістами не бажає. Здравствуйте. Здравствуйте. Скажіть, хто-то з хазяїв дома? Поки не даємо. Не знайшов для нас часу протягом тижня і адвокат Романчука. З Тамарою Олександровною можна поговорити, тому що или ні? Вона не хоче общатися. І не синов'я теж саме, да? Просто ми хочемо об'єктивно, щоб це все було, розумієте? Я розумію, але вони не хочуть общатися, а у мене зараз судебне засідання, я знову захожу по іншим справам. Що ж, аби хоча б уявити масштаби Миколаївського межигір'я і можливі підземні тунелі під ним, обираємо інший спосіб. А тепер спробуємо подивитися на будиночки родини Романчуків з допомогою квадрокоптера. Таке враження, що цей пристрій спеціально винайшли, аби перевіряти статки українських чиновників. Будинки родини Романчука в цьому мікрорайоні явно вирізняються серед інших. Усі збудовані в одному стилі. З червоної цегли і мають червоний дах. У цьому, приміром, мешкає молодший син першого віцегубернатора Андрій. А ось і той, в якому проводився обшук. І де начебто зараз проживає лише дружина чиновника. А це вже найбільша хатинка родини, яка належить старшому сину Денису. Із сауною, будиночком для гостей і сонячними батареями, щоб мати власну електроенергію.
Денис Романчук, за словами Андрія Лохматова, працює в аспірантурі Національного університету Адмірала Макарова. І там, очевидно, у нього велика зарплата, щоб таке збудувати. Отакі, як бачите, маєтки бідних миколаївських чиновників. Чого не скажеш про їх державні кабінети. Тут вони хоч і не завжди, але все-таки ближче до народу. В кабінеті Миколи Романчука все досить скромно і по-робочому. Ну і підземного тунелю ми тут не знайшли. На столі план роботи до 20-го року. Кілька ікон, молитва, а також книга «Вставай, народе України». А ще в кабінеті ми помітили стенд із датами днів народжень нардепів та чиновників з Києва. Після гучного скандалу миколаївський губернатор швиденько відмовився від свого підлеглого, знайшовши йому заміну. Закон один для всіх, незалежно від ранга, звання, кумовства. Відхрестилися від зв'язків із затриманим і в Миколаївській обласній раді. Заступник голови облради Михайло Соколов, у кабінеті якого СБУ також проводила обшук, і чиє прізвище теж спочатку фігурувало у схемі з вапняковим кар'єром, сказав, що не знає Романчука. Я Романчука бачив в своїй житті всього кілька разів на совіщаннях общих. Я с ним даже ни разу в столовой тет-а-тет за одним столом чай или кофе не пив. Я совершенно не знаком с этим человеком. А от хто добре знає чиновника, так це працівники Миколаївського суднобудівного заводу «Океан», яким багато років керував Микола Романчук. Токарка була, фрезеровочні станки. І почалося все, куди-то їх збивати, вивозити потихоньку. Прийшли голландці, нет, прибилі нету у заводу. Оказується, прибиль була. Три дома вистроїть. Прибиль була. І тим не менш, у 2007-му за видатні заслуги перед державою в розвитку вітчизняного суднобудування Романчук навіть отримав звання Героя України. Патріот, все, що я можу сказати. Ну а як директор він був хороший, ні? При ньому почало все розвалюватися, і все. Откуда дома, откуда золото, откуда долари, і все. Але розкішні будинки – це ще не все. Місцеві журналісти знайшли у чиновника ще й 5 квартир у Миколаєві. От тільки не вірять, що його справу доведуть до кінця. І припускають, що вже наступного тижня він може вийти на волю. Володимир Соколов, «Факти тижня».